Шановний Андрію Володимировичу, шановні колеги народні депутати, для того, щоб подолати в країні бідність, масову імміграцію, корупцію і штучну залежність від кредитів МВФ, нам треба з вами максимально приймати в Верховній Раді закони, які спрямовані на розвиток української промисловості, економіки, підприємництва. Треба зробити, щоб їх концентрація в порядку денному в розкладі була максимальною. Я принагідно хочу подякувати вам, шановний Андрій Володимирович, за те, що ви підтримуєте промислові закони. Давайте зробимо так і цього разу. Я прошу завтра не лише включити до порядку денного, а поставити до розгляду законопроект 8226, металургійний закон для забезпечення українських металургів безперебійно-сировиною. Законопроект 2216а про технологічні парки урядові, який вже понад півтора роки лежить в парламенті, не потрапляє на розгляд. Законопроект 7365 на захист українських експортерів, який розроблений народними депутатами і підтриманий, до речі, прем'єр-міністром України. Це дуже важливий антикорупційний інвестиційний законопроект, який треба невідкладно прийняти. Також готовий до розгляду в залі, підтриманий нашим профільним комітетом, законопроект 6671 про нову модель безкоштовного приєднання до інженерних мереж, для того, щоб зняти один з головних бар'єрів на вхід в українську економіку, щоб воно в нас працювало як в США, як в Ізраїлі. Готовий до розгляду позитивний висновок нашого комітету. Ми просимо поставити його і підтримати в залі Верховної Ради. І також я підтримую сьогодні Ніна Петрівна Южаніна правильно виступала. Потрібні інвестиційні стимули. Тому я принагідно звертаюся до податкового комітету, прошу їх найближчі засідання розглянути пакет законопроектів. 30 секунд. Звертаюсь до податкового комітету і прошу розглянути на найближчому засіданні до другого читання підготувати законопроект про індустріальні парки, які підтримуються всіма виробничими асоціаціями, які підтримуються асоціацією міст, які підтримуються економічними експертами. Давайте приймати закони, які посилюють промисловість і економіку і роблять Україну успішною. Дякую. Дякую, пане Віктор.